мої вітання. З вами програма «Старий Київ» і я, Оленка Маринцова. І ми продовжуємо наші мандрівки таємничими київськими вулицями. Відомий письменник Олександр Купрін у своїй розповіді про велике місто Н сказав: «Я очутился на городском бульваре узком, длинном и прямом, как стрела, с обеих сторон обсаженный тополями и сквозными решетками». Кияни одразу ж зрозуміли, що автор мав на увазі саме Київ. Адже тільки у нас є такий бульвар, який ми з вами знаємо як бульвар Тараса Шевченка. От сьогодні ми з вами і помандруємо старовинним бульваром, що раніше з'єднував два столичні базари – Бессарабку та Євбас. Сьогодні у Старому Києві. Яке місце у столиці вважали центральним смітником? Як у Києві з'явилися перші каштани? Де на бульварі Шевченка мешкали революціонери, мільйонери, вбивці і меценати? Та яке легендарне торжище було на місці сучасної площі Перемоги? Про це та багато іншого просто зараз у Старому Києві. Це місце колись київські пелетеністи порівняли із пухирем, який зіскочив на кінчику класичного красивого носа аристократа. Адже поряд з нарядним хрещатиком Бессарабка виглядала як смітник. За спогадами киян, раніше на площі знаходилася кінна поштова станція, звідки виїжджали карети і дильжанси у південному напрямку від Києва. Ще тоді навколо станції відбувались жваві торги. Торгували тут кримські татари, які приїжджали у Древній Град на верблюдах, а фрукти і вино продавали селяни з Бессарабії. Певно, цим і пояснюється назва площі. Та у народі існує інша версія. Я так думаю, що назва ця пішла від того, що тут були бесараби, бродячі люди. І за цього і пішла ця назва. Без даху над головою залишалися не тільки бродяги, але й ринок. Так вже трапилось, що Бессарабка у сучасному вигляді виникла з єврейським щастям. Головним спонсором будівництва став відомий цукропромисловець Лазар Бродський. Він залишив у спадок місту 500 тисяч рублів та за умови, що 10-та частина від виторгу ринку піде до казни єврейської спільноти Києва. Цей щедрий півмільйонний подарунок став справжньою подією для столиці. Я чула, що Бессарабський ринок був першим критим ринком у Києві. Цікавий проект першого київського критого ринку створив варшавський архітектор Генріх Гай 1912 року. Цю дату можна помітити на одних з воріт будівлі. Ми звернули увагу і на полукруглі башти та їх мініатюрні балкончики, з яких горлопани рекламували нові товари. У правій частині фасаду розмістився селянин з волами, ліворуч від нього – дівчина з глечиками, оточена зображеннями рибок, биків і птахів. Взагалі Бессарабка доповнила колорит міста, а з часом стала і одним з його символів. Розміщена у 5 хвилинах ходьби від республіканського стадіону, Бессарабка стала чи не головним символом футбольного фарту України. Тоді вірили, що якщо «Динамо» забувала свій перший гол у ворота на Бессарабку, перемога буде за нами. Можливо, це було і збігом обставин, а може чарівну силу вдачі приносило зображення архангела Михаїла на фасаді. Сьогодні ангел-охоронець не вінчає будівлі, але хочеться вірити, що Бессарабка і досі є вісником вдачі для киян. З Бессарабської площі відкривається чудовий вид на одну з головних алей міста. Зустрінемося на Бібіковському бульварі, казали кияни ще 150 років тому, адже вже тоді ця алея була найулюбленішим містом для прогулянок. За тиждень вона залишається і досі, тільки Бібіковським ми його вже не називаємо. Відомий нам бульвар Шевченка виник ще у 30-х роках 19-го століття, як бульварна вулиця. Та за час свого довгого існування вулиця змінила не одну назву. Називалася вона і Шосейним бульваром, і Університетським, а згодом і Бібіковським. Київський генерал-губернатор Бібіков був завзятим виконувачем політики імператора Миколи I у Києві, чим і заслужив перейменування затишного бульвару на свою честь. Особливої краси цьому місті ще тоді надавала алея каштанів, які спеціально завезли у Київ з Балкан. Їх висадили перед приїздом до Києва імператора. До речі, з цією подією пов'язана окрема історія. Всього за добу до приїзду імператора до Києва прибув гонець, щоб перевірити, чи все готове до візиту Миколи I. Тоді гонець був просто шокований, цар не любив каштанів. Всього лише за одну ніч усі каштани вирвали, а на їх місці посадили молоді струнки тополі. Каштани ж висадили у ботанічному саду імені Фоміна.
Ось так у Києві і з'явилися перші каштани, які стали одним з символів столиці. А от 1,5-кілометрова алея Тополь на бульварі відзначилася в історії як найдовша у світі. Колись вона з'єднувала два київські базари – Бесарабський базар і базар на Галицькій площі, нині площа Перемоги, який кияни називали Євбазом. Та до історії легендарного Євбазу ми ще доберемося. А поки повертаємося до бульвару. Бібіковським він пробув до 1919 року, коли його назва змінилася на ім'я Великого Кобзаря. Цікаво, що саме Тарас Шевченко називав графа Бібікова «капрал Гаврилович Безрукий», адже Дмитро Гаврилович Бібіков втратив руку у Бородінській битві. До часів того старого Києва нас переносить дивом збережений фасад першого будинку на бульварі. Тут над карнизом досі можна побачити ініціали володаря ЯБ і дату зведення будинку – 1886 рік. Ця двоповерхова садиба була особистою резиденцією Якова Бернера, відомого у столиці фабриканта цегли. Бернер був не тільки магнатом, але й меценатом та місіонером. Статки на свої благодійні наміри він заробив протягом будівельної лихорадки, яка охопила Київ у 1870-х роках. Треба відмітити, що продукція його була першосортною. Не дивно, що при реставрації київських театрів, учбових закладів і прибуткових будинків на цеглі виявляють клеймо «Я Бернер». Будівельну тему продовжує наступний комплекс садиб, де сьогодні знаходяться і державні установи, і ресторани, і готелі. А у далекому 19 столітті у будинку під номером 5 розмістилась контора відомої будівельної компанії Льва Гінзбурга. Саме будівельній компанії Гінзбурга Київ завдячує такими прикрасами, як Національна опера України, драматичний театр імені Соловцова, художній музей та навіть будівля Національного банку України. Не вистачає у цьому списку споруд лише грандіозної будівлі готелю, яку Гінзбург і спорудив тут, біля своєї колишньої контори. Автором вишуканого проєкту будівлі вважають Едуарда Братмана, київського міського архітектора, одного з найкращих у Києві інтерпретаторів стилю модерн. Допомагали йому і одеський архітектор Мінкус та Траупянський. Завдяки їх творчому тандему Київ і збагатився готелем люкс-класу під назвою «Паласт Готель». Минула розкіш будівництва вражає навіть нас, сучасних киян. Тоді фасад будівлі здавався чимось середнім між стилем арт-нуво та арт-деко. Це було зовсім новим, і певна річ, за цим було майбутнє. І в березні 1912 року газета «Київлянин» надрукувала оголошення. Палац готелі відкрито 4 розкішні зали та ресторан і кафе преміального класу. На той час будівлю орендував Яків Карлович Телермайер, громадянин Австро-Угорської імперії, який разом з братом у Києві завідував представництвами в Україні. Зокрема, в індустрії моди та краси. Яків Телермайер мріяв створити ідеальний готель, де будь-які забаганки гостей будуть передбачені. Тоді семиповерховий палац налічував 150 комфортабельних кімнат з електрикою, телефоном, гарячою та холодною водою. В залах-читальнях завжди була свіжа преса. Безкоштовно пропонувались біноклі для театру, парасольки, листи для кореспонденції. А за вимогою гостей подавалися кінні екіпажі та авто. Ось що малось на увазі під сучасним сервісом. Щоправда, Телермайеру не пощастило. Коли почалась світова війна, його, як представника ворожої сторони, позбавили київського бізнесу. Та люкс-готель у Києві зберігся і досі прикрашає нашу столицю. Прямо напроти вражаючих витворів Гінзбурга під четвертим номером розмістилося не менш вражаюче спільне творіння архітекторів Мартіна Клуга та Йосипа Заксера. А належало воно не менш відомому киянину Григорію Богрову. Григорій Богров був російсько-єврейським балетристом, відомим киянам своїми записками єврея. Окрім письменництва, Богров був успішним адвокатом, завзятим картярем, головою ради елітарного карткового клубу «Конкордія». Подейкують, що на свій новий будинок Богров заробив не так адвокатською роботою, як вдалими картярськими іграми. Тут у своєму будинку він встановив наймоднішу на той час техніку. Унікальна на той час гідравлічна машина, тобто ліфт, з'єднувала 6 поверхів новомодного будинку. Тоді підвальний поверх здавався під житловий магазин, а на першому ж розмістився гідропатичний заклад з окремою залою для ванн, у яких лікували нервові хвороби і недоків'я. А на другому і третьому поверхах були розкішно оздоблені 9-кімнатні квартири з ліпними прикрасами на стелях та паркетною підлогою. В одній з них мешкав син адвоката – есер Дмитро Богров, один вчинок якого шокував усю царську Росію. 1 вересня 1911 року без спеціального запрошення та з посвідченням таємного агента Богров прибирається до Вузького театру, де вчинює замах на життя голови Ради міністрів Петра Столипіна у присутності царя та численної публіки. З
Смертельно пораненого Столипіна відвезли до клініки Качковського, що на вулиці Олеся Гончара, 33. А Бугрова розлючена публіка страшенно побила. Його заарештували і запроторили до Косого Капоніра, що на Лисій горі. Того ж вечора на квартирі по Бібіковському бульварі 4 зробили обшук у пошуках міфічних спільників. Звістка про замах у Києві з блискавичною швидкістю облетіла Росію світ, а до будинку і сьогодні гіди приводять групи зацікавлених туристів, розповідаючи про київського революціонера, який змінив хід історії. Ми продовжуємо нашу прогулянку Бібіковським бульваром. Лінію струнких Тополь-бульвару доповнює не менш струнка лінія історичних будівель. І зараз ми наближаємося до будівлі, що раніше належала першій чоловічій гімназії. Гуманітарний, чи як його називають кияни, жовтий корпус університету прикрашає бульвар вже більше 120 років. Та спочатку тут розміщався не університетський, а кадетський корпус. А починаючи з 1857 року у будинку знаходилася перша київська гімназія. Наскільки нам відомо, як нам кажуть викладачі, що на початку тут була чоловіча гімназія, дуже сильно відчувається саме дух старої будівлі. Збудована архітектором Беретті у стилі пізнього класицизму, будівля виглядає дуже гармонійно і урочисто. І за більш ніж столітнє існування її жодного разу не змінювали. У чоловічій гімназії свого часу навчалися Луначарський, Булгаков, Паустовський, академік Богомолець, майбутній авіаконструктор Сікорський, поет і актор Вертинський і багато інших видатних діячів культури, науки та мистецтва. Наочним доказом цього є меморіальні дощечки випускникам і викладачам, що прикрашають фасад гімназії і назавжди увійшли в історію міста. Деякі епізоди громадянської війни у Києві, що проходили у стінах цієї будівлі, описані у романі «Біла гвардія» та п'єсі «Дні Турбіних» Михайла Булгакова. Завдяки цьому ми можемо зазирнути у той невідомий для нас Київ. Взагалі, за своє 150-річне існування Бібіковський бульвар збагатився будівлями, які навіть стали символами столиці. Однією з перлин міста є Володимирський собор, поява якого у Києві теж має свою цікаву історію. Коли над Дніпром почали зводити монумент князеві Володимиру, хрестителю Русі, побожні кияни дивувалися. Володимир, мовляв, ідолів скинув, а сам нині який ідол постає? Тож 1852 року почали збирати кошти на будівництво храму на честь рівноапостольного князя. 15 червня 1862 року, в день святкування пам'яті князя Володимира, відбулася закладка Володимирського собору. Його задумали у старовізантійському стилі, на зразок храмів за часів Володимира і Ярослава. Планувалося, що величезний собор мав мати вид хреста і вінчатися 13 куполами. Та зухвалі ідеї не судилося реалізуватися. Так і з'явився варіант собору з 7 банями. Будівництво просувалося успішно, аж раптом деякі арки не витримали ваги горішнього ярусу і розсунулися. Архітектор Беретті звинуватив в усьому підрядчиків та мулярів. Тоді висоту бань вирішили зменшити, та тріщини все рівно збільшилися, а храм цілих 10 років стояв заваленим. Ця сумна тяганина припинилася лише 1875 року, коли імператор Олександр ІІ прибув до Києва і побачив руїни недобудованого храму. Він одразу ж знайшов кошти на відновлення будівництва. Стіни собору захистили від падіння особливими прибудовами – контрфорсами. А відповідальним будівником став 28-річний Володимир Ніколаєв, який чудово впорався зі складними обов'язками і згодом став одним з головних міських архітекторів. 1882 року будівництво практично завершилося і лишалося прикрасити внутрішні стіни собору, які досі вражають киян. Мені подобається Пресвятая Богородиця, коли вона освящається утром і вечором. Мені дуже подобається. Мені дуже подобається. Я хожу сюди більше 30 років, ще коли вчилася тут рядом. Я к нему привикла, він як домашній. Мрія перетворити храм Володимира на скарбницю сучасного релігійного живопису належить відомому фахівцю з мистецтвознавства і археології Андріану Прахову. Майже всі сприйняли це як утопію, та Прахов, використовуючи петербурзькі зв'язки, запросив до роботи кращих спеціалістів – Віктора Васніцова та Михайла Нестерова, братів Олександра та Павла Свідомських та Вільгельма Котарбінського, Михайла Врубеля, українських художників Миколу Поманенка та Сергія Костенко. І сталося неможливе. Незважаючи на хронічний дефіцит коштів та задовгий термін розпису – аж 11 років, задум Прахова був здійснений. 1 вересня 1896 року важкі двері храму відчинилися, і кияни не знали, куди спершу дивитися – чи на царя Миколу ІІ, котрий був при цьому присутній, чи на дивовижні розписи храму. Від старожилів киян я почула цікаву історію, що трапилася з собором під час Другої світової війни. Тоді над Хрещатиком була ціла завіса дирижаблів, аби захистити його від бомбардування. А біля Володимирського собору стояли цілі баки зі смолою, щоб покривати золоті бані.
І от один з дирижаблів зірвався і полетів у сторону Володимирського собору. Він зачепився за хрест і погнув його навпіл. Після війни хрест випрямили, а кияни говорили, що то був захист Божий від руйнування ворога. Напевне, саме Світлий Дух Володимирського собору створив на бульварі сприятливу атмосферу і для просвітництва. Адже на початку минулого століття поруч із храмом з'явився альма-матер для перших київських комерсантів. Тоді економічне життя Києва набувало шалених обертів, та за іронією долі навчитися комерцію було у столиці ніде. Ситуація змінилася 1908 року, коли у стінах цієї будівлі на розі вулиць Пирогова і бульвар Шевченка відкрився перший комерційний інститут у Києві. До нього одразу ж направилась молодь зі всіх міст імперії. Так з Одеси приїхав вчитися майбутній письменник Ісаак Бабель, відомий своїми записками єврея, а з Брест-Литовська – Вольф Висоцький, чиє ім'я прославив його онук Володимир Висоцький. Інститут розділили на два відділи – економічний і комерційно-технічний, з підрозділами – залізничним, страховим, банковим і педагогічним. Саме педагогічний підрозділ після революції переріс у окремий заклад, який займає старовинну будівлю і досі. І от ті стіни, де ми зараз стоїмо, це також була бібліотека. Цікавий той факт, коли ми реставрували оце приміщення, ми знаходили дуже такі цікаві підтвердження того, що тут був читальний зал, навіть табличечку невеличку знайшли. Окрім таблички, до рук сучасного книгосховища дійшла унікальна колекція з природничих, фізичних і економічних наук, яка датується ще кінцем 19 століття. Цікаво, що тоді навчальні посібники створювалися як справжні енциклопедії з ілюстраціями та анотаціями. Та найціннішим здобутком старовинної колекції є збірка творів Вольтера французькою мовою 1785 року випуску. А поряд з творами французького майстра слова зберігаються і листи великого борця за вільну українську школу Михайла Драгоманова. Саме під його ім'ям інститут існує ще з 1920 року. Пирогов, на той час професор університету, захищав Драгоманова як учня. І дуже цікаво, що от ми знаємо, що дана будівля знаходиться на вулиці Пирогова, а університет носить ім'я Драгоманова. І справді, саме професор Пирогов захищав політично і суспільно активного студента Драгоманова від виключення з університету. От так в історичному плані знову поєдналися долі двох видатних киян у не менш видатному для столиці місті. З вами Старий Київ. Сьогодні мандруємо неперевершеним Бібіковським бульваром. Ми вже з вами бачили і дореволюційні гімназії, і готелі, і собори. А от неоготичний будинок під номером 34 кияни згадують як масонське ложе і картинну галерею. І справді, у кінці 19 століття тут здавалися найвишуканіші кімнати для гостей столиці. І відбувалися масонські вечори, що доводить знак на фасаді. Київське масонське ложе називалося «З'єднані слов'яни». Взагалі, членами масонських об'єднань були насамперед елітні верстви населення. А у зачатки перших масонських лож в Україні стояв відомий філософ Григорій Сковорода. Можна припустити, що три кола у трикутнику символізують три слов'янські народи – українців, росіян і білорусів. Та таємне призначення будинку змінилося, коли його для себе прикладів один вельможний киянин. Наступним власником цієї садиби став Іван Миколаєвич Терещенко. Саме у цьому будинку з 23 кімнат, екіпажною та каретною, і оселився меценат. Цікаво, що у архіві збереглися записи сина Івана Миколаєвича, у яких він пише, що з вікон їх родинного особняку на тоді ще Бібіковському бульварі в нього залишились перші враження про Київ. Йому віднівся і щойно створений ботанічний сад і карети гостей, що постійно навідувалися до цієї офіцини, що у перекладі з польської означає «маленький палац». Мені відомо, це, мабуть, була колись картинна галерея. Також мені дуже подобається стиль. Він в такому готичному стилі і дуже відрізняється від інших будівель, що знаходяться поруч. І справді, цей будинок Терещенків у Києві називали скарбницею Бібіковського бульвару. Його стіни прикрашали роботи Врубеля, Шишкіна, Мурашка, Рєпіна, Верещагіна і Крамського. На чудову колекцію постійно приїжджали подивитися французькі друзі Терещенка. Все, що залишилось від колекції після революції, нам можна побачити у Київському музеї російського мистецтва. А про таємне і мистецьке призначення самої будівлі сьогодні нагадує лише історія. Поряд з неоготичним замком Терещенко розмістився не менш цікавий будинок з баштою, а належав він відомому у Старому Києві аптекарю і фармацевту Миколі Фромету. Фромет мав найбільшу мережу аптек у місті. Спочатку вони були дерев'яними, а потім стали і кам'яними. Та у цьому будинку під номером 36 фармацевт розмістив не аптеку, а відомий на бульварі готель «Київ».
Яскрава будівля по проєкту столичного зодшого Віктора Ніколаєва з'явилася тут наприкінці 19 століття. Медик попросив архітектора звести міні-замок у венеціанському стилі, щоб він привертав увагу гостей міста, адже ті потрапляли на бульвар Шевченка прямо з вокзалу. Легендарний співак Олександр Вартинський у своїх записках про столицю згадує, що у вікнах готелю стояли два величезних сосуди для реклами, які підсвічувалися ззаду. Один з них був наповнений червоною, а другий – зеленою рідиною. Яскрава підсвітка створювала різнобарвний відблиск з вікна на бульвар Шевченка, що дуже тішило киян. Це була одна з перших ілюмінаційних реклам у столиці. І хоч аптек Фромата у Києві вже 100 років як не знайти, а у вікнах цієї споруди вже немає чарівних сосудів, ми з вами тепер знаємо, що саме ця яскрава будівля однією з перших зустрічала гостей столиці. У це зараз важко повірити, але колись це місце перед залізничним вокзалом було справжнім пустирем. А на перетині з вулицею Комінтерну встановили пам'ятник графу Бобринському. Нині ж на цьому місці пам'ятник Щорсу. А пустував цей район доти, доки саме граф Бобринський не дав дозвіл на заселення тут єврейської спільноти. Тут одразу ж виникло безліч маленьких магазинчиків, майстерень, клишкових лавок, де стрімко продавалися копійкові детективи з серії відомих сищиків. Та окрім активної комерції на цій новоствореній частині Старого Києва, поруч з'явився оригінальний дует жіночої гімназії та арештанський хрот. Матільда Клусіч походила зі знатного латвійського аристократичного роду. Та чому вона обрала саме це місце для своєї жіночої гімназії, залишається загадкою. Тим паче, що спочатку її школа була альма-матер лише для дочок вельмож, а згодом перетворилась на першу українську школу у столиці. Саме сюди водили своїх дітей на уроки такі представники української еліти, як Олесь Гончар і Каснельсон, критик Підсуха. Всі вони жили у будинку робітників літератури – Роліті, на перехресті вулиць Богдана Хмельницького і Коцюбинського. І ближче до них була російськомовна школа. Та ми ціно полягали на тому, щоб їх діти отримали освіту рідною мовою. Наступна приземиста будівля довгий час була єдиною цегляною спорудою на Бібіковському бульварі. Саме під цим масивним дахом і розмістили арештанські роти Києва. Арештанськими ротами називалися спеціальні формування по всій царській Росії. У народі вони були відомі просто як казарми, які виникли через скарги керівників сибірських каторг. Справа у тому, що кількість злочинців постійно збільшувалась, і перевозити їх зі всієї Росії до Сибіру було справою недешевою. От аби уникнути витрат, імператор Микола І і створив у Києві, Одесі та Москві відомі арештанські роти. Наскільки мені розповідали, тут була тюрма. Царська тюрма. Тих злочинців, які мали відбувати покарання в Сибіру, то вони проходили, відбували тут покарання від 5 до 10 років. До будинку на бульварі Шевченка, 27, потрапляли бродяги, засуджені за дрібні кримінальні і політичні злочини. Потім їх розводили на міські земельні і будівельні роботи. У будні на весь день, а в суботу до обіду, після чого обов'язковою була баня. А взимку влада оповіщала киян через поліцію. Чи не хоче хтось у морози найняти арештантів для домашніх робіт за 14 копійок за людину в день? Та приватні замовлення на міських каторжан не надходили. Воно й не дивно, кому охота добровільно впускати додому злодюжок і бродяг. Найвідомішим з царських арештантів був Федір Михайлович Достоєвський, який потрапив туди за організацією таємної спільноти. Колишня гімназія Клусінж і досі несе освітянське призначення. Тут тепер одна з київських шкіл. А у колишньому будинку засуджених за іронією долі розмістилася Академія адвокатури, де тепер навчаються захисники. Для сучасних киян слово є в вас незнайоме, та для справжніх старожилів це слово було невідривне від самого Києва. І якщо ми з вами перенеслися на 100 років тому, то опинилися б у самісінькому Євбазі. Могутній єврейський базар виник на глухій окраїні міста. Трохи далі починали Житомирське шосе, яке згодом стало Брест-Литовським. А на місці сучасного Повітрофлотського мосту стояли київські тріумфальні ворота, за якими були хутори і заміські розважальні заклади. Ворота звели з нагоди візиту царя Олександра II, та 1900 року їх розібрали, бо вони перешкоджали цілісному руху по шосе. З обох сторін дороги, задовго до появи політехнічного інституту і зоопарку, розкинулися фруктові сади. По шосе до Києва прибували гості і привозили товари. Частина з них осідала тут, на минулій Галицькій площі, і реалізовувалась на Євбазі. Чим тут тільки не торгували. На Євбазі можна було купити і полагодити будь-що. Був тут і обжарний ряд, де допізна готували їжу на будь-який смак і ціну. Загальноміська барахолка пропонувала як речі другої свіжості, так і абсолютно нові. Напевно, вже тоді з'явилось специфічно київське. Скільки коштує? Стільки-то. Та будете брати, я скину. Окрім специфічно торгової функції, Євбаз був ще й скупченням найнереальніших та правдивих історій. Саме з цього місця новини розносилися по всьому Києву.
Тут не можна не згадати відомого Михайла Булгакова, який відвідав Київ на початку НЕПу. Київляні же, надо дать їм справедливість, газет не читають, находясь твердой уверенности, что там заключается обман. Но так как человек без информации не мыслим на земном шаре, им приходится получать сведения с Євбаза. Проіснував легендарний Євбаз до початку 50-х років минулого століття, а сам бульвар з тих часів суттєво змінився. Тут можна відпочити, можна гарно провести час, зустрітися з друзями, але, звісно, є ті мінуси в цьому місці, тому що зараз, як ви бачите, багато напруженого руху. Напруженим бульвар став саме після перебудови площі Перемоги. Колись на місці цирку стояла залізна церква Івана Златоуста. Кияни шуткували, що храм залізний, аби не згорів, і щури не згризли. І справді, 1884 року на Євбазі трапилася пожежа, а церква заціліла. Не витримала вона лише радянської забудови. А останнім часом серед столичних проєктувальників взагалі роздаються голоси про необхідність знесення бульвару і розширення його проїжджої частини. Буде дуже шкода, якщо ця прикраса Києва назавжди зникне з обличчя міста під колесами автомобілів. От ми спустилися старовинним Бібіковським бульваром від Басарабки до Євбазу. І хоч сьогодні бульвар носить ім'я Тараса Шевченка, а Галицька площа стала називатися Площею Перемоги, старий Київ буде завжди пам'ятати ті вишукані часи, коли по головній магістралі міста їздили карети, а на алеї пахло духмяним запахом тополів. Наша прогулянка добігла кінця, та вже через тиждень на вас чекає чергова мандрівка у минуле столичних вулиць. Залишайтеся зі старим Києвом, і вам відкриються його таємничі та неочікувані історії. З вами була я, Оленка Миренцова. Живіть з вогником!